Привітання всім! З вами Кола Огляд. І сьогодні ми будемо робити опитання жихарів Мінська. Почнем. Добрий день. Ми сьогодні проводимо соціальне опитання. Ми з проєкту Кола Огляду робимо відео для каналу на YouTube. Можна задати вам пару питань? Добрий день, пробачте, да, ми з каналу на Ютубі Кола Огляду проводимо сьогодні соціальне опитання. Добрий день, а можна задати вам одне питання? Є таке кіно «Зорні війни». Так ось вам питання. Приквели ці оригінали? Металлика альбо Мегадес? Так, мне надо выбрать что-то из этого. Что вам больше подобається, ПК чи консолі? ПК, конечно. А вам ПК. О, дякую. Дякую. Не смотрели, нет. Смотрели точно. Металлика или что? Мегадес. Ну, я знаю только Металлику, тогда выбираю Металлику. То же самое. Добре, дякую. Приквели ці оригінали? Перекладіть їх це на русскую мову. Приквели или оригінали? Добрий день. Ми з каналу Кола Огляду сьогодні робимо соціальне питання. Можна вам задати одне питання? Да. Ви любите метал-музику? Метал. Особо, ну добре, може ви все ж таки зможете відказати. Що вам більше подобається, Металлика чи Мегадес? Віталік. Добре, дякую. Добрий день, а можна вам задати одне питання? Ну, смачно есть. А вам? Вам можна? Що вам більше подобається, ПК чи консолі? Ну, есть такие видеоогульни, видите, есть на ПК, на компьютеры, а есть на консоли. Там PlayStation, Xbox и все такое. Ну, смотрите, есть компьютерная игра, а есть консольная. Ага. А вам? Компьютерные. А вам? А я кушаю. Дякую. Добрый отказ. Оригиналы. Приквели ці оригінали? Оригиналы. Приквели ці оригінали? Оригиналы. Оригінали. Металлика альбо Мегадес? То же самое. Добре, дякую. Братья из подарства, выпускаем этот видос у подтримку нового альбома Hardwire to Self-Destruct. Вы глядели «Зорные войны»? Ну, конечно. И что вы скажете, приквелы или оригиналы? А по-русски давай. Приквелы или оригиналы? Оригиналы. Дякую. Добре, грайте. Металлика альбо Мегадес? Металлика нет. Металлика это ансамбль такой. Нет, перевозка. это жанр. Ну, жанр. Нет, мы не тяготеем к металлике. Металлика, добре. Мегадес, значить, з А собою. мегатес это как объяснить? А, ну это гурт такие, так само есть. Честно говоря, не могу сказать, я в этом не разбираюсь. Серьезно. Ну, добре. Вот формула. Добрый день. А можно задать вам одно питание? Спасибо. Дякую. Зараз це правда було круто. Добрый день. Мы з проекту Кола Огляду и робимо соціальне питання. Можна зайняти одну хвилинку? Добре, у нас є літерально пару питань. У мене до вас одно. «Зорні війни», приквели чи оригінали? Оригінали. Оригінали. Приквели чи оригінали? Оригиналы? «Зорні війни», приквели чи оригінали? Оригиналы. «Зорні війни», приквели чи оригінали? Так, оригінал. Добре, судовно. Дякую вам, Ілій. Добре, дякую. Хотів далі? А что вам больше подобается, Металлика чи Мегадес? Смотря какой альбом. Давайте классичную. Ну, с Металлика мне нравится Master of Battle, а Megadeth 90-й год, Rest in Peace, да? Ну, а Вася, можете сказать, что які з этих двух альбомів вам все ж таки більше подобається? Металлика. Металлика, добре. Дякую. А у вас можна теж питання спитати? Я профессионал немножко в другой музыке. Будет классический. Мы сюда ходим. Давайте.
Добрий день. А можна вам задати одне питання? Ми проводимо опитанку на вулицях Мінська. Ви можете відказати на питання? Ті ви не розумієте, що я кажу. Ви розумієте, що я говорю? Добре, ладно. Дякую. Ладно. Не так. А як ти точно записав? Не ведаю? Ничего не пиши. Добрый день. Мы с канала на ютубе Коло Огляду проводим сегодня соціальне питання. Можно вам задать одно питання? Попробуйте. Что вам больше подобается, Металлика альбо Мегадет? Я скажу так, что скорее всего будет Мегадес, потому что Металлика, ну, что он споганилась лет 10. Есть подозрение, что Металлика это вообще был бойс-бенд. Да, на самом деле, потому что, если вы помните, у них были хиты, там Master of Puppets и все остальное, там Bell Tolls, и потом позже у них стали очень плохие альбомы, и есть подозрение, что это все было в коммерческой основе. Потому что ребята из деревни, которые вышли, пили, там был проект «Алкоголика», если знаете. Ну вот, и все это было завуалировано, и якобы часто вскрылось, что все-таки Металлика это был коммерческая основа, поэтому Мегадес. Ну, дякую, великий, да. Это самый цікавий отказ за сегодня, да, великий дякую. А ви перші, хто відказали Мегаду. Добрий день. Ми з проєкту Коло Огляду. У нас є канал на Ютубі. Ми сьогодні робимо відео, соціальне питання. Можна задати вам одне питання? Відаєте кіно «Зорні війни»? Так. Ось питання. Приквели чи оригінали? А можно по-русски? Приквели или оригінали? Приквелы это что? Перший, другий, третій епізод. Ну, наверное, приквелы. Приквели. Добре, дякую. Ну і зараз ми підведемо виніки нашого питання. Короче, у опытанты ПК и консоли 7 человек отказали ПК, 4 отказали консоли, 2 человека не ведали и 1 девчина кушала. Ну, а у моїм музичному питанні 9 чоловік. 10? У моїм музичному питанні 10 чоловік вибрали Металлику, один герой бородатый выбрал Мегадет, и 4 человека просто не ведали, что это все такое. Ведаете, я просто думаю, яны ненавидят рыжих просто, и это все расизм. У моєму питанні приквелу супроти оригіналу 9 чоловік відказали за оригінали. Я не упевнений, що всі зрозуміли, що це. 1 чоловік відказав за приквели, тільки 1. І 2 я не ведаю. Це виніки нашого питання в Мінську. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, діліться цим відео і ставте лайки. До зустрічі. Добрый день, вы скажите, як вы ставитесь до франшизы «Зорные войны»? Ну, да, нормально так. Ну, да, вы глядели вы у всех эти Там фильмы, же так? космос, да, там Спок. Да. Спок, да. И вы скажите, что вам больше подобается, приквелы или оригиналы? Мне 7-й эпизод больше подобается. А- Возмездие.